Вітаю! Ми у ритмі спорту. Поговоримо про проблеми із достроковим завершенням другої ліги та першої. Згадаємо також про футбольний чемпіонат Рівненського району. Він мав стартувати 23 травня. Також повідомимо вам і про інші спортивні події тижня, що минає. Поїхали! Друга ліга, де виступає Рівненський Верес, остаточно все. Рішення про це прийняла Рада ліг ПФЛ. Засідання, як ми й повідомляли минулого випуску, провели на стадіоні «Оболонь-Арена». Ще до цього засідання представники команд другої ліги виступали за припинення змагань. Цю думку вони й обстоювали на «Оболонь-Арені». Загалом за рішення достроково припинити весняну частину сезону 2019-2020 проголосували 14 клубів. 5 клубів були за те, щоб догравати, і один клуб утримався. Верес голосував за припинення чемпіонату, проте з однією пропозицією. Її озвучив президент народного клубу на офіційному сайті команди. Я запропонував на наступний сезон розширити першу лігу на дві команди, тобто не проводити плей-офф за участі команд, що стали третіми у своїх групах другої ліги, а підвищити їх у класі напряму. Оскільки для проведення матчів плей-офф все одно потрібно буде готуватися, їздити, грати. Тим паче у наступному сезоні заплановане розширення УПЛ. Ми таку позицію озвучили, але остаточне рішення прийматиме виконком УАФ. Отже, Верес зараз у підвішеному стані балансує між першою та другою лігою. Незрозуміло, чи дослухаються до Народного клубу в Асоціації футболу України. Тому питання, де розпочинатимуть новий сезон рівняни, ще залишається відкритим. Є багато запитань щодо першої ліги. З інформації, яка є на сьогодні, ця ліга зупинена лише частково. 6 клубів першої ліги проголосували за догравання чемпіонату з регламентом в повному вигляді. 8 клубів проголосували проти. Один клуб утримався. За інформацією сайту «Спортарена», ПФЛ направить опитувальники в клуби першої ліги і очікує отримати у відповідь їх позицію. Чемпіонат першої ліги може бути дограний як міні-турнір за підвищення в класі в прем'єр-лігу і за право залишатися в лізі. Також розглядаються варіанти залишити поточне турнірне становище команд або анулювати результати сезону. Рішення, яке згенерують спільними зусиллями, буде направлено на виконком УАФ, де його затвердять офіційно. Нагадаємо, що окрім пандемії COVID-19, на рішення щодо дострокового завершення ліг вплинув і фінансовий фактор. У частини клубів першої та другої ліг немає коштів для обов'язкового тестування футболістів та персоналу клубу, а також для виконання усіх приписів медичного протоколу. Також на засіданні ліг президент Вереса Іван Надієн повідомив, що у клубі є один підтверджений випадок захворювання на COVID-19. Про це повідомляє Facebook-сторінка ФК Верес Рівне. Ситуація на Рівненщині непроста. У нас, наприклад, зі спортивної частини захворювань немає, а по адміністративній є людина, яка має позитивний тест. Доки у реальний футбол пограти заважає карантин, то є час покращити навики у кіберфутболі. 18 травня гравець Рівненського Вереса Юрій Іваночко переміг у всеукраїнському футбольному кібертурнірі. Його організувала одна із букмекерських компаній. У фіналі вересівець з рахунком 3-0 обіграв футболіста Луганської «Зорі» екс-гравця німецького «Байера» Владлена Юрченка. Загалом у турнірі виступало 16 учасників, які представляли київські «Динамо» та «Оболонь», «Бровар», луганську «Зорю», «Маріуполь», «Олександрію» та «Львівський рух». На шляху до фіналу Іваночко обіграв рухівця Олега Синицю, маріупольця В'ячеслава Чурка, а у півфіналі футболіста Вереса Олександра Дударенка. Ось як коментує свій успіх сам переможець офіційному сайту НК Верес. Рівень турніру мені сподобався. Було дуже цікаво пограти, відчути футбольний азарт, якого так не вистачає в останні місяці. У фіналі я зустрівся з Юрченком, який дуже добре грав в обороні. Були технічні неполадки і вибивало з гри, тому нам доводилося перегравати матчі. А в чемпіонському матчі мені вдалося забити першим і вже було легше грати. У Владлена Юрченка дуже хороший рівень гри. Радий, що вдалося перемогти його. Разом із невизначеною долею обласних футбольних змагань, невизначеністю окутаний і чемпіонат Рівненського району.
В Рівненській районній федерації футболу ще 3 травня опублікували пропозицію щодо поновлення змагань на 2020 рік. Призупинений зимовий турнір планували дограти з 23 травня. Там залишилися півфінальні ігри та фінал. Кубок Рівненського району планували розпочати з 30 травня, зокрема провести матчі 1/16 фіналу. Вища та перша ліги району мали стартувати 7 червня. Проте послаблень карантинних заходів із 22 травня на Рівненщині не відбулося. Область входить у трійку із найбільшою кількістю хворих на COVID-19. Про зміни графіку змагань ми поспілкувалися із головою Рівненської районної федерації футболу Ярославом Коломисом. Ми хотіли цю суботу почати турнір. Не чемпіонат, не кубок, турнір. Не працює комп'ютерна база заявочна Федерації футболу України. Вона не пускає людей заявляти. А як проводить змагання без заявки? Не буде. Однозначно нічого не буде. Перший етап кубка району не буде проводитись 31 числа. А ви так само переносите старт чемпіонату вищої і першої ліги з 7 червня на якусь дальшу дату, так? Ну, перший тур, да, на 14. Так і пишіть, що на 14 числа з дозволу УАФ. 27 команд є, які дали підтвердження про участь в цьогорічних змаганнях Рівненського району. Ага. Участі в кубку і в чемпіонатах. А скажіть, будь ласка, ще от команди, ви з ними спілкуєтеся, з представниками команди, як вони реагують на цю ситуацію, що вони говорять? А з командами спілкуємося. Команди тренувальний процес вже почали, навіть більшість команд. Вони всі дуже хочуть розпочати змагання, але, мабуть, ми теж спробуємо розпочати все з загальних зборів кожної з ліг, крім дитячих. Дитячі збори не будемо проводити, бо не плануємо проводити змагання. Ми так і сказали командам, що ми перше коло граємо без дитячих команд. А вищу лігу і першу, і другу хочемо попробувати знайти час провести невелике зібрання. Як бачимо, календар зміщується на тиждень уперед, якщо не буде погіршення ситуації з хворими на COVID-19. Провели 21 травня і засідання Рівненської обласної асоціації футболу. Згідно протоколу, то над поновленням чемпіонату області ще не думають. Посилаючись на відсутність послаблення, карантину у Рівненській області присутні вирішили продовжити керуватися рішенням виконавчого комітету Української асоціації футболу від 17 березня 2020 року про призупинення усіх змагань з футболу та футзалу обласного, районного та міського рівнів на території Рівненської області. До відповідного рішення комісії ТЕП і НС Рівненської області та виконавчого комітету Української асоціації футболу. Нещодавно рівненський журналіст Олексій Бухало опублікував у себе на Facebook-сторінці кадри із будівництва спорткомплексу на Макарова. Пропонуємо вам їх переглянути. Зазначимо лише, що спорткомплекс, згідно кошторисної документації, обійдеться у 310 мільйонів гривень. На цьому у нас все. Займайтеся спортом, бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.